У Сумах вночі горіла автівка. Пожежа сталася на вулиці Зеленій. Рятувальників викликав житель багатоповерхівки, який помітив загоряння припаркованого неподалік легковика. На той момент вогонь охопив моторний відсік та перекинувся на салон автомобіля. О 5-й ранку пожежу приборкали. Додам, вчора в день у Сумах також горів легковий автомобіль. Подія сталася поблизу перехрестя вулиць Кутузова та Бородіна. Вогонь повністю охопив легковик. За 15 хвилин рятувальники загасили загоряння. Пожежники встановили причини пожеж. В обох випадках загоряння спричинило коротке замикання електромережі. Загиблих та травмованих не було.